сейчас все, наверное, отдыхают или на учебе. Ну, понятно, еще рано. Ну, Маша, дякую. Ты звідки? Я з України, Чернігівська область. Спасибо за лайки. 360. Что 360? Я из Киева. Недалеко. Десь півтори годинки. Езди. Некоторые еще не проснулись даже, то я про що кажу. Приємно познайомитись. Мені також приємно. Карлсон, будь ласка, без спаму. Без спаму. Бачим ваші сльози, страшна мама, шай шумить, скаже навіть ми без возу. А ти взагалі живеш? Ні, я домажу, двохэтажна кровать просто. Почему это все так удивляет? Спасибо за лайки. Привіт. Як справи? Добре, Васик. Вот-вот я и закрываю, я спросила, так почему всех это удивляет? Нет, в общаге нет. Сейчас такие кровати не делаются. Если какая-то общага элитная, посмотрите на меня и подумайте, могу ли я жить в элитной общаге? Нет, конечно. Я денег возьму. Привет всем. Спасибо за подписки. Привет, это в чайник, я приехал. Добре, зараз поставлю. Эфир закінчу и поставлю. Я ненадовго, я до 12 години приблизно, тому що у мене ще уроки, уроки, уроки. Село Плоцьк. Це звідти ти? Чи як ти? Чи про що ти? Дивіться, яку штучку купила. Потратила 30 гривень в Аврорі. Ти підстругачка. Гарна така. Дякую за лайки. 8 лет додому. Це? І шо? Привіт, гарні очі, красуночка. Привіт, дякую. Привіт. Як тобі за советом? Що сталося? Привітики. Привіт. А, ну смотри, если есть желание, то почему бы и нет? Ты чем у меня в школе? Дистанційне навчання. Чекаю початок уроку. На 12 годині буде. Вот такой вот паровоз. Ой, ой, не выспалась. Я уже побывала на трех уроках. Где учишься? В школе, в 11 классе, в лицее. Дякую за подписку. Ты откуда? Я из Носівки, Чернігівська область. Місто Носівка. У дібровах ми блукали. Спасибо за подписки. Спасибо большое, ребят. Вас так много? Капец.
Привет, Гарнине, привет. Что ж такое, я не могу. Жах. Дякую за шоколадку. Дякую, Томми Шура. Дякую за підписки. Привіт. Дякую за підписки. А ти звідки? Я з України, Чернігівська область, місто Носівка. Я це питання відповідаю вже котрий раз. Звідки така файна, тільки що відповідав. Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Привіт. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти. Я пішов, добре. Чого не чисті? Тому що ще уроку немає. О 12 годині буде. Красиво виглядаєш, дякую. Як справи? Добре. Потрошечку. Дякую за сосуд желаний, чи як він називається. Дякую, великий Lion Evil. Lion Evil. Так, дякую. Video call pay. No, thank you. I'm... Не приветствовать такое. Не люблю. Привіт, красуня. Привіт. Який клас? 11-й. Ой, ми бачимо ваші сльози. У тебе красиві ляшки. А где ти видиш мої ляшки? Як настроєння? Непогано. Це не ляшка, це коленка. Вітаю тебе з першим днем осінь. Дякую вас також. Почнеш. Що почнеш? Що в вас новенького? Як у вас почнеш вчитись? Я вже почала вчитись. Ще один і дембель. Ну, виходить так. Уже менше року осталось. Залишилось. Я так не хочу з школи йти, чесно. Яка гарна дівчина, дякую. Хочу ще дитиною побути трошки. Хочу ще походити. Ця дистанційка, цей Путін. Три роки вже в школу не ходимо з дистанційки. Яке там ЗНО? Справа вже краще, зараз шпиталі. Це добре. Ти ж моя маленька манюнька. Дистанційне навчання, так. Дистанційка. Я сподіваюся, що це на місяць буде, тому що я так не хочу, я хочу школу. Я хочу бачити людей, хочу, щоб ми тирили бутерброди. Відділ на позапрошлому стрімі, що ти бачив? Ох.